Друзі, сьогодні я, історик і політолог Олександр Палій, розкажу вам про те, як маленька Литва стала великою, завдяки кому, завдяки чому, завдяки якій політиці, тому що це дуже і дуже цікаве питання, коли Литва в один момент стала просто гігантською державою Європи і не розчинилася потім. а... Після своєї великодержавної історії так само залишилась цілісним ядром і фактично країною з індивідуальним обличчям. Дуже цікавою, до речі, країною. Якщо хтось не був, то дуже раджу туди відвідати і подивитися своїми очами на вільно на багато інших місць, які для українців так само є дуже цікавими, як і для самих литовців навіть. А, отже, Литва. Що це таке, звідки? Я не буду дуже довго розповідати. Це питання такі складні, дискусійні, супермасштабні. Я не хочу відволікатися. Я розкажу, як Литва стала великою. Отже, литовські племена на початку другого тисячоліття нашої ери проходили стадію переходу від родового суспільства до ранньофеодальної держави. Це трішки той самий період, що й нас, але в них фактично в другому тисячолітті нашої ери на початку. Це були наші часи князя Кея і трішки туди раніше. Тобто, ну це хвилями відбувається і це абсолютно нормально в багатьох країнах. Тобто, фактично від родового суспільства до ранньофеодальної держави. І це литовцям дало. Можливість, як під час воєнних демократій, не дуже численним литовським племенам набрати дуже великі армії, тому що оцей саме феодалізм в часи феодалізму армії не такі великі. А ті держави, які вступають в нього в стадію воєнної демократії, можуть збирати ну, фактично поголовне ополчення зі своїх племен. Відповідно, литовська армія, литовські ці загони стають дуже серйозною силою. Більше того, я скажу, що сама назва Литва походить від назви загін, тобто Литва литовською мовою це збройний загін. І ще в у 983 році князь наш Володимир Великий, Київський, здійснив похід на споріднені литовцям племена ятвягів і підкорив їх. Потім Ярослав Мудрий у 1038 році знову підкоряв ятвягів, а у 1040-му і деякі литовські племена накладав на них данину. Надалі київські князі неодноразово здійснювали успішні походи на литовські та ятв'язькі племена. Метою цих походів було запобігання грабіжницьким нападам їхніх загонів на прикордонні землі Київської держави. Київські і галицько волинські князі накладали на литовців і ятвягів данину, яку виплачували в ті часи, як пишуть білоруські літописи, ликом з дерев, шкурами і вінниками. Бо не було у литовців в той час ні срібла, ні чогось іншого, тому що торгівлі такої масштабної в тому куточку Європи не було. І попри ці переважання, в принципі, перемог Русі над литовцями і ятвягами, сутички періодично відновлювались. Тобто контролювати той регіон було практично неважливо. неможливо. І як пишуть про це наші літописи? От. А по цих братах, тобто Кейщек Хорив наш, почав рід держати княжіння в полян, в деревлян своє і так далі, в своє. сіверіан, е, і згадують і далі. А це інші народи, які данину дають Русі, чуть весь Меря, Мурома, Черемиси, Мордва, Перемпечора, Ям Литва, Ям це фіни. Земегола Корс, Нарова, ліп. Ці мають свою мову, е, живуть в північних краях. Тобто, коли писався літопис, вже якісь відносини з литовцями були. Що далі? Далі дуже цікавий процес монголо-татарська навала, яка зникровила державність Київської Русі, проте не змогла її остаточно знищити. І місцеві князі із старої династії Рюриковичів зберегли владу на Київщині, Чернігівщині, Переяславщині, Волині і Галичині. І ці князі, хоча й визнавали зверхність монголо-татар. З 1240 по 1320 роки, А проте е, вони ну далі взяття походів і данини ніякої підпорядкованості не було. У нас не, не розташовувалися баскаки на цій території, не було ніяких гарнізонів монгольських і так далі. Тобто, фактично е, збереглося вогнище національного і державного життя. І Київська земля, відповідно, і Галич... Галичина і Волинь не ввійшли безпосередньо до складу Золотої Орди. Ординських військ не було. Деякі більше залежали князівства, наприклад, Глухівське від Орди. А найменший вплив Орди був у Галичині і на Волині, де його практично не спостерігалося, хоча періодичні набіги туди відбувалися. От. І одночасно монголи заохочували безкняжі громади на кордоні зі Степом, намагаючись підірвати традиційну державність. І от такі громади змушені були платити данину безпосередньо монголам, іноді зерном. Найбільше вони були поширені там на півдні, туди, на півдні, 9, за Поділля туди. І, Тим не менше збереглися власні князі, які час від часу навіть завдавали поразки самим монголам. Ну, наприклад, у 1275 році, за даними білоруського літопису, монголо татарський хан Курдан, діючи у відповідь на розгром литовцями монголо-татарського загону, на чолі Великого війська вдерся в Полісся. Проти нього виступив великий київський князь Святослав, який діяв в союзі з литовськими князями. Це важливо. І він був підтриманий волинськими князями. Ну, коротше, всі зібралися проти монголо-татар. Це відбулася битва на березі річки Окунівка в околицях міста Мозиря, нині в Білорусі. Монголо-татарське військо, як повідомляється, було розбите, врятувався тільки сам хан з невеликим законом. Тобто, очолював опір Київський Великий князь. І попри. Періодичні успіхи, все-таки князівська держава дуже слабко була здатна забезпечити безпеку ну, всій країні. Монголи-татари періодично здійснювали набіги грабіжницькі. Наприклад, в 1299 році фактично ну, всі порозбігалися при наближенні монголів в ліси, люди. Ну, потім повернулися, але така була історія. Тобто факт формально існувала велика князівська влада. У них була дружини, але дружини значно менш чисельні, ніж це було раніше. І найчастіше в питаннях безпеки, в ключовому питанні населення змушено було покладатися на власні сили. Ну, власне кажучи, і козацтво звідси виникло, але це вже трошки пізніше, хоча, можливо, його зачатки саме тоді. А, і в цей час з'явилися тенденції сприятливі для визволення. України відродження державного життя і числе, численне населення України, зростання населення України, а також внутрішні проблеми в самій золотій орті створили на межі 13-14 століття дуже цікаві передумови для визволення з монголо татарського іга, тобто орда ще залишається такою суперпотужною, там громить всіх, але тим не менше, вже її ознаки такої слабкості вже з'являються. А, що цікаво, що в цей момент Литва не платить даниним монголам ніякої. Взагалі у них ніяких відносин з монголами немає, з Ордою. Пізніше вони з'являються вже з Золотою Ордою, вже коли дипломатія починається, Литовська і так далі. Але в цей час ще взагалі ніяких контактів. І у відносинах з Києвом і Галицько-Волинським князівством все ще Литва наприкінці 13 століття, виступає як сторона, яка захищається. Ну, найбільшого результату у відносинах з Літвою досяг Данило, якого в білоруських і в литовських літописах називають королем. Визнають там його велику потужність. В той час король, це зрозуміло, дуже потужна фігура. І після монголо-татарської навали ситуація поступово лише змінюється після того, як ну, були зриті. Цій фуртеці Данила, коли, значить, залежність від монголів була серйозна, 1280-ті роки, коли змушені були князі ходити в походи разом з монголами, коротше, підручними князями, фактично з Ордою. І а, в цей час литовці трошки вже переходять до якихось інших відносин. Тобто 1270-ті. 1280-ті роки, коли ще, в принципі, князі наші українські Данило і його нащадки е, мають е, володіння в центрі Литви, литовських земель. Там е, відповідно дуже ну, серйозно впливають. Але потім кристалізується таке державне ядро литовців, яке починає серйозно, поступово підбивати під себе владу. І е, в, цей, в цих умовах. Фактично, литовці починають набувати військового досвіду дуже серйозно у нападах на землі колишньої київської держави, на Польщу в протистоянні Тевтонському ордену хрестоносців. Із своїх лісів литовських вони дуже серйозно починають перетворюватись на потужну силу. Якщо ви були в Литві, ви подивитесь, що литовці це, як правило, високі хлопці такі. Одні з найвищих у, на планеті Земля, і, відповідно, їхні загони чисельні, набрані, фактично з племенна, ну з серйозною чисельністю і такою фізичною силою, звичайно, вони були чимось. Ну, от як цей перехід влади, фактично, це зміщення центрів сили відбувалося. Після смерті Данила Галицького його владу успадкували брат Василь Короманович, який прожив. Продовжив князювати на Волині та троє синів Данила Лев і Шварно, які поділили Галичину, там Стеслав. Лев успадкував Перемишльське князівство і Львів, Шварно, Галицьке, Холмське, Дорогачинське князівство та частиною корінних земель Великого Князівства Литовського. А Мстислав отримав Луцьк і Берестя, нині місто Брест у Білорусі. Оскільки ще раніше, 1254 року, великий литовський князь Міндов віддав заміж за Данилового сина, за сина короля Данила, свою дочку, за сина Шварна, і в посах за нею місто Новогрудок, Слоним і Волковиськ. Усе це в Гродненській області Білорусі на заході Білорусі. І от Шварна Данилович стає вагомим гравцем у внутрішньолитовській політичній ситуації. Потім там був Великий Литовський князь Войшелк, син Міндовга, який фактично визнає свою залежність від Василька Романовича від відповідно Волинської князівства, і віддав владу над Литвою Шварну Даниловичу, а сам пішов у монастир. Тобто, от така була там історія, коли фактично українські князі керували Литвою. Але Відбулася нехороша історія. Коротше, там Лев Данилович розчарований тим, що Войшалк віддав владу над Литвою не йому, а його братові Шварнові. А також, помщаючись за минулі набіги литовців на слов'янські землі, ініціював розправу над Войшалком. І після цього Шварн вступив у володіння всім литовським князівством, але Галицько-Волинський князь недовго правив Великим Литовським князівством, оскільки невдовзі помер, не залишивши спадкоємців. І у 1270 році в Литві утверджується князь язичник родом з етнічних литовців. Тройден в нього нехороша дуже слава серед литовців. От потім. На Волині князь Володимир Василькович змушений з монголами ходити в походи. Ну, коротше, була така залежність. Галичині Лев Данилович енергійний войовничий володар 1264-1301 роки. І фактично він переносить столицю держави до Львова. І е, потім відбулася з цим Тройденом із Галичанами битви. Такі замирення, битви, коротше. але що цікаво, не було такого напруження якогось дуже драматичного, як з ордою. Тобто постійно з одними домовляються литовцями проти інших. Коротше, для замирення з волинським князем Стеславом Даниловичем, литовські князі будики і буде Змушені були 1289 року віддати йому місто Волковийськ, розташований у центральній частині земель на той час підконтрольних Литві. А, тобто, фактично, центр Литви, е, Слонів і так далі зберігалися під контролем е, Київської держави. А, в той же час. Е, е, Посилюються. Ну, це 1280-ті роки, коли фактично починається дуже серйозно посилюватися самі литовці. А, і все це призвело до того, що е, в часи князя Гідимина набіги литовців перетворилися на масований такий наступ. І, як я вже казав, ще його попередник князь Будивид змушений був заради миру віддавати Галицько-Волинським князям землі в центральній частині Литовського князівства. Однак сам Гедимин, користуючись ослабленням славянських Слов'янських у наслідок монголо-Татарського іга, надзвичайною швидкістю провів експансію на їхні землі. І фактично до 1320 року вся територія Білорусі увійшла до складу Литовської держави, а потім почалася атака на Володимир. Потім на Луцьк, і потім 1321 рік на Київ. І ця атака була в, з одного боку проти наших князів, які використовували татарські загони. А з іншого боку, як пишуть літописи, за допомогою в тому числі і наших бояр. Частина бояр хотіли звільнитися від Орди і вважала, що в принципі використати для цього князів чужих можна литовських. Що відбулося? Відбулося кілька битв, і одна з них на річці Ірпінь. Після того Київ оборонявся ще місяць, а потім уклав угоду з Литовським князем, з Гедемином. І фактично князь визнавав залежність ну, від князівство визнавало залежність від Великого князівства Литовського. Як правило, Великий князь Литовський задовольнявся висловленням номінальної залежності з боку Князів Русі. Але в Києві було не так. Він там посадив свого сина і фактично сказав, що ніяких новизн вводити не буде, нічого не буде рухати, все залишить так, як було, що ніяких посад іноземцям, тільки місцевим, в Києві киянам, на Волині Волинянам. І Кордони всі князівства зберігаються, включно з виходом до Чорного моря. Тобто, все, вся територія зберігається неподільно. І фактично це було висловлення такої васальної залежності по відношенню до Литви з боку українських князівств. І в той час, напевно, це було значно більш виправдано, ніж постійні ці руйнування з боку орди нищівні. 1355 -й, 56 -й, це Чернігівсько-Сірверська земля. 1362 остаточне таке серйозне фундаментальне входження Київського князівства під владу Литви. От і ключовим моментом стало приєднання, звичайно, стародавньої столиці Русі Києва. Якщо ви бачили литовський герб сучасний, він практично такий самий, як герб, як герб України. Він таким схожий на тризуб. Битва на синіх водах 1362, розгром татар і фактично забезпечення твердої влади. Припинення монголо-татарських набігів, що дуже важливо, в Києві друку карбують монету, іноді перекарбовують арабські дирхеми, перекарбовують, тризуба ставлять і фактично стає українською монетою. Іноді під арабські монети, ну, тобто вони ходили туди часто, і замість їхніх арабської цієї в'язі, що якісь такі чисто схематичні символи. Це така київська монета тих часів. Ну, просто щоб вона була один в один ходила з срібною монетою арабською, яка була дуже серйозно ходила в той час. І ординською в тому числі. І київським князем призначено Володимир Ольгердович, що важливо, 1362-1394 роки. Що важливо, це син Великого князя. Знову син, тобто, фактично, визнається, Київ дуже важливим центром. Він залишається великим князем на рівні з Литовським, тобто він титулується офіційно великим князем. Він може проводити власну зовнішню політику. До речі, він під час Куликовської битви неправильно зовнішню політику проводив, тому що він провів цю зовнішню політику всупереч інтересам Литви і допоміг Московитам на Куликовому полі два сина. Київського князя допомогли там. От. Але фактично це була можливість зберігати митрополію. Був київський, в в Києві перебував київський митрополит от, і інші там митрополити. Коли московити кажуть, що київський митрополит виїхав з України і все до Москви, неправда, він повертався і повернувся один. Потім повертався другий, як правило, помирати приїжджали в Київ. Так що це все оповідання. А От тому Володимир Ольгердович підписував свої грамоти як Великий князь київський, тобто формальне рівня Великому литовському князі. Фактично, як це було в літописах, я можу цього цитувати дуже багато. Не знаю, чи це буде вам цікаво. Але, напевно, ну, щоб просто проілюструвати дух і це повітря тих часів, то розкажу. Феофіл і Ердевит, і Викинт, литовські князі, злякавшись міці свого стрия, він довго утікли до Данила Романовича, короля Руського, який тоді королював і королем усієї Русі писався, бо був коронований. Це пише білоруський літопис, хроніка Биховця, просячи в нього оборони й допомоги проти свого стрия Мендовга, великого князя Литовського. Утекли також до Василя Володимирського князя брата Данила Романовича, короля Руського, які на той час були на Чорній і білій Русі найбільшими князями руськими. Тоді король Данило Романович прийняв їх у свою оборону і почав війська збирати з Василем братом своїм проти Мендовга Васильком. Сподіваючись за такої нагоди Новгородка, Новогрудок і інших князівств руських, які на той час Литва держави. Дістати і до київської монархії повернути, а Литву до Данини примусити війною. Та почувши Мендов, вельми стривожився, виправив коротше. Мендовх змушений був рахуватися з королем Данилом, ну, скажімо, не зверху, а знизу трішки. Це для ілюстрації. Потім оця історія про битву на Окунівці. Курдан, сулда, султан, цар Заволський, помщаючись за забитого батька свого царя Балаклая, загиблого під литовських і руських князів під Кайдановим, зібрав усі орди свої Заволзькі, і Нагайську, і, і Кримську, і йшов на руське князівство, вогнем і шаблею, плюндруючи, те бачивши тройнята Скермонтович, Новогрудківський, на ну, коротше поперелічуються всі ці князі під керівництвом Святослава Київського. Друцьким, Луцький, Волинський і так далі, і коротше, сам цар Кордан з малою дружиною ледве утік до своєї землі, а Литва і Русь, в полони, трофеї все забрали і з великою славною звитягою до своїх сторін повернулися. Тобто, ця взаємодія з литовцями вона була давня. Вона була дуже серйозна, така фундаментальна. Тобто, всі одне одного знали дуже добре. Бачили, де схоже, де не схоже. Хоча литовці на той час ще язичниками були переважно. Деякі лише з них хрестилися, іноді князі хрестилися. От. І е, 1362 рік це розгром на синіх водах трьох братів Хачебея, Кутлубугу, Кутлубея і Дмитра. А хто цей Дмитро, який за Орду воював? Дехто думає, що це князь князівства Феодора в Криму, Готського князівства. Достатньо вірогідна історія. От. І відповідно на Поділля, ці на півдні Поділля організовували монголо-татари отаманів. А е, е, ми побачили, як фактично е, потім цих е, отаманів підібрав під себе Литовська держава. От. Тому. Е, Можна сказати, що Литва піднялася за рахунок союзу з Україною. Це не буде ніякий перебір, це буде щира правда. І це буде означати, що держава, яка розвернулась, потім звернулась, потім визволилась, Литовська держава, це дуже цікава і дуже для нас позитивна держава, яка демонструє. Як можна звитяжно перемагати в дуже складних умовах? Тобто, я думаю, що і литовці багато чого у нас навчилися, тому що навіть герб свій мають від України Ну, з великою ймовірністю. Я впевнений, що вони його підбачили у Києві свого герба, але і ми в них маємо чому повчитися такої стійкості, твердості і такої гідної великих народів, такого безпристрастності і. Сили внутрішньої. Я сподіваюся, що ми побачили, як це все розвивалося. Я не буду зараз розповідати про занепад Литовського князівства, це окрема історія, але ну 300 з гаком років це найбільша держава Європи, по суті. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і бувайте здорові!